Дано нескінченний періодичний десятковий дріб, який потрібно представити у вигляді звичайного дробу. Для цього ми розпишемо це число у вигляді розрядних доданків пишемо 0,4 дорівнює 0,4. Додати 0,04. Додати тисячних, Додати і так далі. Ми бачимо, що утворені числа є членами нескінченної складної геометричної прогресії, для якої перший член B1 дорівнює 0,4 знайдемо знаменник цієї прогресії. Q дорівнює поділимо другий член цієї прогресії на перший 0,4 на 0,4. Отримали що знаменник цієї геометричної прогресії дорівнює 0,1. Оскільки це число являє собою суму нескінченної спадної геометричної прогресії, то запишемо формулу для знаходження цієї суми. S дорівнює b 1 поділено на 1 відняти Q. В цю формулу підставимо вже відомі нам дані. S дорівнює. Замість Б першого пишемо 0,4. Знаменником. 1 відняти знаменник, які ми знайшли 0,1. Дорівнює 0,4. поділити на 0,9. Чисельник і знаменник домножимо на 10. Отримаємо 4,9. Таким чином ми отримали, що число. 0,4 в періоді можна записати у вигляді звичайного тробу 4 4,9. Завдання вирішено.